Доброго ранку, 7.30, служба новин, Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 12 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. За ніч, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на території обслуговування відомства надзвичайних подій не було. На автодорогах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод на цих автошляхах не було. У Хмельницькому поліцейські нетверезих за кермом не виявили, не фіксували й дорожньо-транспортних пригод. За ніч службу 102 в обласному центрі викликали 41 раз. За словами прес-секретаря, містяни скаржилися на порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейні конфлікти. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 45. Серед них перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Жанна Вовк, народилося 5 дітей – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 300 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Сьогодні в Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва о 14-й годині розпочнуться всеукраїнські змагання з історико-технічного стендового моделювання серед школярів. Головний суддя конкурсу виставки, майстер спорту міжнародного класу судномоделювання, хмельничанин Юрій Гаркавенко повідомляє, 65 учасників з 13 команд представлять на суд журі 230 моделей суден, танків, ракет, артилерії. Хмельницьку область представлятимуть 2 команди – збірна області та команда обласного палацу творчості дітей та юнацтва. На Хмельниччині очікують сніг та слабку хуртовину. Від сьогодні в області прогнозують хмарну погоду, вночі без опадів, вдень невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Про це нам телефоном повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів морозу, вдень від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. Ввечері 12-го та впродовж доби 13 грудня переміщення на Україну активного циклону з Чорного моря зумовить ускладнення погодних умов на Хмельниччині. Сніг та мокрий сніг, слабка хуртовина, приріст снігового покриву, на дорогах ожеледиця та місцями снігові замети, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від 4 градусів морозу до 1 градуса тепла. 14-16 грудня опади послабнуть. Температура повітря вночі поступово знизиться до 3-8 градусів морозу. Денна суттєво не зміниться. Третє місце серед 80 клубів Європи посіла команда Хмельницької області на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо ВТ в Іспанії. Заслужений тренер з тхеквондо Сергій Пісоцький повідомив, командну бронзу здобули 2 юніорки – Софія Сікорська та Софія Хоптяр. Вони обидві закінчили змагання з нагородами – Софія Хоптяр з золотом, а дебютантка юніорських змагань Софія Сікорська із бронзою. Командні місця визначалися за кількістю та гатунком медалей. Ми закриваємо рік на високій ноті. В силу того, що в клубному чемпіонаті Європи, який відбувся в іспанському місті Маріна Дор, Хмельницьку область представляли 2 юніорки – Софія Сікорська та Софія Хоптяр, які з 80 європейських клубів здобули бронзу. Софія Сікорська була після хвороби, ще не встигла відновитися, але цю бронзу вигризла зубами. Софія Хоптяр останній рік виступала серед юніорів, і вона молодчина, перемогла. Це високий показник, третє місце нашої Хмельницької обласної федерації серед 80 команд. Бронзова призерка клубного чемпіонату Європи Софія Сікорська провела 3 поєдинки, які для дебютантки юніорської вікової групи були складними, каже спортсменка. У мене загалом було 3 поєдинки. Це перший поєдинок я провела з іспанкою, другий поєдинок – це отже, за медаль я поборола португалку, яка також непогано представляла свою країну і за кордоном, і на міжнародних змаганнях. І третій поєдинок я провела з іспанкою. Майже всі суперниці в моїй віговій категорії були на 2 роки старші за мене. В бою не відчувається різниця в возрасті, але коли розумію, що значно опитніші старші спортсменки, все-таки ти їх поборола, то все-таки гординя зростає. Наш випуск на цьому завершено. Наступний наш випуск вийде в ефір о 8-й годині, тож ми з вами не прощаємось.